Ворог обстріляв одразу два райони Дніпропетровщини. У неділю 12 червня у Синельниківському районі агресор вдарив у Покровську громаду. Як повідомляють рятувальники, касетними снарядами зруйновано приватний будинок. На жаль, загинула жінка. Ще один обстріл стався у Криворізькому районі. Рашисти влучили по Зеленодольську та Великій Костромці. Також загинула жінка та 5 людей постраждали. Наразі піротехніки обстежують території та закликають бути обачними. Ворог обстріляв одразу два райони – Криворізький та Синельниківський. Попередньо двоє людей загинуло, ще 5 постраждало. У неділю у Синельниківському районі агресор ударив по Покровській громаді, стріляв касетними боєприпасами. Через обстріл загинула жінка. Там зруйновано приватний житловий будинок. Ще один обстріл стався у Криворізькому районі. Удари були нанесені по двом населеним пунктам – це Зеленодольську та Великій Костромці. Ворог обстріляв із систем залпового вогню «Ураган». На подвір'ї житлового будинку через вибух загинула жінка. Ще 5 людей поранені, в них осколкові поранення. Попередньо пошкоджено 6 житлових будинків. На місці рятувальники виявили касетні елементи від урагану та уламки снарядів. Також агресор обстріляв Велику Костромку. Попередньо ніхто не постраждав. Село частково без світла, там є руйнування. Наразі території обстежуються після обстрілу.